Цими вихідними у галереї «Фарт» відбувся вернісаж одразу 5 художників. До виставки увійшли роботи студентів, випускниць та викладача факультету мистецтв педагогічного інституту. Ідея провести її саме у такому форматі належить викладачці факультету Ірині Красюк. Столь тяжелый период в наше время, мы постарались все-таки, как сказал Достоевский, красота спасет мир. Я надеюсь, что нашими украинскими пейзажами, мотивами, украинскими натюрмортами, украинскими цветами, состояниями прекрасными заката и рассвета, мы немножко поможем людям взлететь над этими серыми и тяжелыми буднями. Усі 5 художників працюють у різних жанрах, хоча в роботах студентів і вгадується рука спільного викладача. Віра, випускниця факультету мистецтв, не полишила творчість. Вона черпає натхнення з подорожей зі своїм учителем різними країнами світу. Її техніка виконання особлива, адже малює дівчина акриловими фарбами, які наносить на аркуш руками. Это больше такое картинное впечатление, потому что я много путешествую, и это такой симбиоз из всего привезенного из моих путешествий. Это горы, поскольку я очень люблю Кавказ, Грузию в частности. Это моря, океаны, вот то, что из таких недавних моих путешествий. Поэтому это больше не непосредственный портрет местности, а такое вот чисто мое впечатление от какой-то, не знаю, страны или места. У зовсім іншій манері працює Ірце Бойко. Пензля вона замінила на перо та туш, ще навчаючись в школі. Зараз власний стиль дівчини впізнається з першого погляду. Художниця запевняє, аби передати глядачеві усі свої враження та переживання, їй достатньо усього 2 кольорів. Графіка, тобто, якщо дивитися на всі роботи, то тут можна прослідити вже і почерк художника. Тобто люди можуть, деякі вже не підходя до роботи, знати, що це мої роботи. Тому, ну, і це мені доставляє максимум удовольствия. Мені вистачає 2 цвіти для того, щоб виразити все, що я хочу показати зрителю. Відкриття виставки урізноманітнили майстер-класи, що їх провели художники. Усі охочі мали змогу дізнатися про секрети створення акрилового пейзажу, техніки малювання пастелю та олійними фарбами. А переглянути роботи можна у галереї «Фарт» до кінця вересня.